Співробітники поліції Донецької області проводять оперативно-профілактичну операцію під назвою «Самогон», адже вживання цього саморобного алкогольного напою сприяє деградації значної частини працездатного населення. Масштаби збуту споживання самогону завдають істотної шкоди здоров'ю людей та навіть загрожують життю через неякісність саморобних спиртних напоїв. Крім того, надмірне споживання самогону стає причиною зростання правопорушень, тому боротьба із самогоноварінням триває. За місяць проведення профілактичних заходів співробітниками Краматорського відділу поліції, який також в себе включає Слов'янське, Краснолиманське і Олександрівське відділення, була виявлена і припинена діяльність понад 55 самогонних точок. Перевірено майже 500 торгівельних підприємств, що займаються продажем алкогольної продукції, виявлено 60 правопорушень, пов'язаних з реалізацією спиртної і самогоноваріння. Поліцейські вилучили 280 літрів самогону, за який взяті громадяни могли б виручити понад 11 тисяч гривень, знищили 1400 літрів спиртної закваски та вилучили 15 самогонних апаратів. Відносно виробників і реалізаторів незаконної продукції були складені адміністративні протоколи. Варто зазначити, що в ході перевірок правоохоронці щоразу нагадують підприємцям про необхідність дотримання вимог законодавства для збереження ліцензії. З іншого боку, співробітники поліції звертаються до місцевих рад з ініціативою обмежити продаж спиртних напоїв у нічний час доби.